Всім привіт, народ! Сьогодні поговоримо про Substance Designer версії 16.0. Зробимо швиденький огляд основних змін, потикаємо сам Substance, звісно, і більш розширену версію нових змін я зроблю вже в наступних відео, точніше Shape Splitter версії 2 і SDF. Тобто на це реально потрібні окремі або один, або два відоси. Тому сьогодні просто лайтово, чілово подивимось, що нового нам завезли. І так, версія 16.0. Вузли бризок. Вузли бризок — це і є Shape Splitter V2. Я перевів сторінку на українську, тому тут багато незрозумілих нам штук воно показує, тому що перевело так собі. Shape Splitter V2. Пізніше покажу, що це таке, але загалом це той самий Tile Sampler, єдине, що оновлений, з крутішими штуками, які можна крутити в 3D. Можна туди одразу завозити цей SDF. Що це таке SDF і як це взагалі виглядає, покажу пізніше. 3D-фігури. 3D-фігури є якби об'єкти, да, от ми уявляємо собі в блендері кубики, шарики і так далі, мавпочки, чайнички. Ось це все ми можемо робити за допомогою ось цих SDF-ів, і використовувати їх напряму в ноді Shape Splitter V2, тобто розкидати їх. Ось приклади, тобто у нас є якісь кухолі, є якісь буквочки, і вони прям виглядають як 3D-шні. Тобто ось це все можна дуже зручно робити. Супутні вузли мається на увазі додаткові ноди, які працюють у зв'язці з Shape Splitter. Тобто, якщо ми зайдемо на сторінку Shape Splitter V2, ми бачимо, що у нас тут є ось додаткові якби супутні ноди. Shape Splitter V2 Mapper Color, Mapper Grayscale, To Mask і так далі. Тобто тут просто перелік, що вони роблять, і теж пізніше поговоримо, для чого вони взагалі потрібні. Сітковий атлас. Атлас — це набір, скажімо так, упорядочений набір картинок, текстур в сітці. Давайте покажемо одразу, як це виглядає. Тобто у нас є цифра 1, 2, 3, 4, і ми можемо ось таких рядків і стовпчиків створювати велику кількість, не безкінечно, скоріше все, але велику, і це буде називатись Atlas. В Substance це можна буде використовувати як текстуру і пікати ось ці циферки за допомогою індекса. Тобто текстура номер 1 у нас буде під індексом номер 0, скоріше все, тому що це математична якби йде історія. Спочатку йде 0, потім 1, потім 2 і потім 3. І за допомогою цих індексів ми можемо обирати, яку текстуру брати з цього атласу. Це теж прикольна штука, дуже цікава і корисна. Зразок матеріалу. Зразок матеріалу Rusty Bolts – це стандартний темплейт, який завезли Adobe в Substance. Можна потикати, подивитись, що воно з себе представляє. Ну там ті самі Shape Splitter, ті самі SDF використовуються, тому можна, як приклад, просто покласти, подивитися. І теж зайдемо, глянемо, як воно все виглядає. 3D SDF вузли. Поле відстані зі знаком. Ну, це воно переклад зробило того, що таке SDF. Да, якщо ми подивимось на оригінальну сторінку, воно перекладається як, точніше звучить як Sign Distance Field. Поле відстані зі знаком. Знову, пізніше поясню, що це значить взагалі, але по картинці ми бачимо, да, тобто є сфера, потім з'являється такий торус, це все рухається, булиться, буліниться, вичитається, і ми отримуємо ось такі гарні 3D-об'єкти, да, різноманітні. Тобто це, по суті, це моделінг, да, за допомогою нодів. Да, дійдемо до цього. Створення 3D SDF функцій. Ну, тут перелік просто того, на які підгрупи розбили ось цей SDF всередині Substance. Тобто є примітиви, є оператори, є трансформації і вузли матеріалів. Про це теж пізніше подивимось. І ось, знову ж таки, приклад того, що це таке, як воно виглядає. Це всі ноди, це приклад швиденький, як можна створювати ці взагалі об'єкти і як вони з'єднуються між собою ось цими нодами. Вузол 3D-переглядача. Це, знову ж таки, стосовно SDF.
Спеціальна нода, яка допомагає нам візуалізувати зручніше та те, що ми робимо. Тобто ми можемо напряму будувати ось цей SDF в ноді Splatter, Shape Splatter V2, а можемо в окремій ноді ось цей вузол 3D-переглядача подивитися, як воно буде виглядати як одиночний об'єкт, і потім вже скопіювати просто ось цей весь набір нодів і засунути в Shape Splatter. Пізніше покажу. Підтримка OpenPBR. Це нові шейдери, які завезли Adobe для того, щоб покращити якість рендеру і збільшити кількість можливих варіантів відображення матеріалів, наприклад, там Fresnel, Subscattering і так далі. Це нам, в принципі, не цікаво, як Environment Artist, це більше для людей, які збирали щось рендерити всередині Substance. Ось це, до речі, прикольна штука, яку нарешті зробили, тому що з кожною версією Substance Designer вони переносили ці налаштування дисплейсменту то сюди, то туди, і постійно треба було шукати. Дуже незручно, коли тобі швидко треба подивитися об'єм. Тобто вони зараз перенесли це в лівий бік та на панелі UI-ки можемо просто клікнути іконку і одразу відрегулювати нашу гаймапу. Ось це реально достойне оновлення. Вузли з постійним значенням. Пізніше покажу. Прикольна штука, в принципі, не те, щоб я часто її використовую, або збираюсь використовувати, можливо, комусь реально знадобиться. Графіки MDL та закінчення терміну служби iRay. Тут стосовно рендеру, знову, це нам не цікаво, вони тут щось поміняли з рендером. Якісь додаткові оновлення з бібліотеками, платформами і так далі. Далі вже йде просто додаткова інфа. Переходимо до дизайнеру. Ось перед нами дизайнер. Заходимо в файл New, створюємо Substance Graph. І що ми бачимо перед собою? Одразу виставляємо тут All Templates, щоб подивитися все, що вони навезли нам. З самого верху. Ось наші OpenPBR шейдери, тобто базовий, Anisotropic, Code, Subsurface, Fuzz, це той самий Fresnel і різні варіації. Класичний Metal Roughness, в якому мені зручніше всього працювати. Додаткові якісь штуки. Розбили, в принципі, по категоріях. Тут Pixel процесори, FX Map. Є пустий темплейт. І є наш ось цей Rusty Bolts. В принципі, можемо одразу глянути, що воно таке. Відкриваємо цей Rusty Bolts. Ось так виглядає цей тестовий темплейт. Тобто ми бачимо, що... Давайте поміняю тут на Plain. І якщо я зроблю на весь екран, ми бачимо перед собою текстуру з 3D об'єктів. Тобто в теорії ми, як це могли зробити? Могли відрендерити декілька варіацій в іншому софті ось цього болтика, засунути сюди, використовувати як маски і потім розмножувати. Зараз це набагато все буде простіше, використовуючи той самий SDF. До речі, дійсно корисний темплейт, можна багато чого подивитися і собі на заміточку взяти. Є коментарі, тобто ось це якраз цей 3D-viewer, в якому ми збираємо нашу ноду, SDF-ноду, точніше SDF-об'єкт в ноді 3D-viewer і дивимось, як воно виглядає. Тут підписано, що це таке, як його юзати. Далі поступово переходимо в Shape Splatter, знову ж таки. І далі стандартний граф і аутпути. Але можемо, в принципі, одразу глянути, що з себе представляє 3D-viewer. Давайте швиденько відкрию. Детально, знову ж таки, пізніше поговоримо про SDF. Ось так він виглядає всередині. Ось наші ноди для маніпуляцій з SDF, знову таки коментарі, що вони роблять. І далі пішла знову таки графа самих математичних маніпуляцій. І в кінці output, який виглядає
якщо ми вийдемо сюди, який виглядає ось таким чином. Тобто ми бачимо перед собою болтик, який ми можемо юзати в інших місцях. В принципі, ось така історія. Давайте почнемо огляд з основних моментів, які стосуються якихось дрібних змін по UI, по, можливо, якимось кнопочкам, і поступово перейдемо до сплеттеру і до SDF, і зупинимось на них трохи довше. З оновлень, що ми маємо? Ми маємо новий рендер GPU Path Tracer, який виглядає трошки реалістичніше. До цього був iRay, якщо я не помиляюсь. В принципі, він теж був непоганий, але зараз ми маємо ось таку картинку. Далі, наступна, ось ця штучка, яку я казав, що вона крута, це Displacement. Ми одразу заходимо сюди і можемо змінювати тут налаштування нашої хай-мапи, як вона виглядає в 3D-просторі. Тобто, якщо зараз я все скручу в 0, то вона плоска. Якщо я трошки починаю накручувати, додаю тут теселяції. Ой-ой, тільки це треба робити обережно. І ми маємо більш таку об'ємну картинку, що є прикольно. Далі, про темплейт. З болтами я вже показав. Основні взагалі матеріали теж показав в меню New Substance Graph, тобто ось ці штуки. І давайте тепер подивимось, що в нас є тут серед функцій. Нам сказали, що завезли якісь додаткові функції, і можемо одразу на них подивитись. Створю новий граф для того, щоб було простіше нам роздивлятися нові функції Substance. Нам сказали, що завезли додаткові ноди з значеннями, тобто ось вкладочка в Library Values Constant, і в нас є ось такий список додаткових значень, які ми можемо використовувати прямо напряму в графі з побудови матеріалу. Тобто не заходити в граф з функціями, де ми виставляємо ось ці всі штуки. Це самі ноди використовуються безпосередньо в самому Substance графі. Що вони себе представляють? Це звичайні значення. Тобто, якщо нам треба буде змінити якісь умовно параметри, які ми самі заекспоужимо, тобто умовно у нас є IO семплер якийсь, де він тут? IO семплер. І ми захочемо якісь значення заекспозити, якось винести їх в функції, щоб був зелененький ось такий input, ми можемо їх потім підключити і регулювати просто ось цими параметрами, бачите, якісь значення. Умовно, наприклад, X або Y розташування цих кубиків, або ще якісь параметри. Тобто це для зручності просто зробили, щоб не створювати ще додаткові якісь графи всередині самого Substance графу. Це перша штука, яку нам завезли. Давайте швиденько глянемо, що таке Atlas. Ось Grid Atlas Color і Grid Atlas Grayscale. Я буду показувати на Grayscale. На прикладі Grayscale все, що стосується Color, це те саме, просто кольорове. Ось і все. Що ми маємо? Це нода, яка містить в собі всього два основних параметри. Це розмір по X і розмір по Y. Ось у нас є 4 інпути, так як 4 в нас загальна тут сума до цих двох значень. І можемо, наприклад, створити зірочку, створити якийсь шейп, не знаю, хай буде квадратик. Тут буде bow, і буде ще якась пірамідка, хай. Можемо це все сюди підключити по черзі і отримуємо ось такий атлас. Все дуже зрозуміло і понятно. Чим більше цих інпутів, тим більше картинок ми можемо сюди засунути. І потім використовувати цей атлас в ноді тій самій ShapeSplatter. Взагалі ми будь-де можемо це використовувати, але ShapeSplatter саме для цього підходить як найкраще, тому що
ці дві ноди, вони якби були завезені в один момент в нову версію. І вони мають добре один з одною дружити. Окей, з цим зрозуміло. Ну а тепер переходимо до більш цікавого, до Shape Splatter. Я планую зробити, напевно, потім окремий відос по ньому і по SDF. По SDF так точно, тому що там реально багато можна поговорити. В принципі, тут теж багато про що можна поговорити, але сьогодні ми просто швиденько пройдемося по основних моментах, для чого ця штука існує, що вона може, і все. Якісь конкретні приклади буду показувати вже в наступних відосах. Нода дуже схожа на той самий Tile Sampler. В принципі, є минула версія Shape Splatter. Просто Shape Splatter, да? Єдине, що вона оновлена. Да? Тобто про цю ноду ми, в принципі, можемо забувати, вона нам вже не так цікава. Якісь речі краще робити дійсно в семплері, якісь речі можна вже робити і в сплетері. Все залежить насправді від задачі. Різниця тільки в тому, що тут можна підключати SDF, тобто можемо користуватися якби 3D-об'єктами всередині цієї ноди. Бачите, ці кубики, вони якби 3D-шні. Ці кубики, вони 2D-шні. Плюс трошки відрізняються все ж таки параметри, які ми можемо використовувати. Різні будуть ефекти насправді. Це залежить знову ж таки від задачі. І так, Shape Splatter. Що ми маємо? Нас зустрічає спочатку вибір Distribution Mode, тобто це, скажімо так, метод розташування наших паттернів або по сітці, або, як він зветься, Poison Disk. Це, знову ж таки, просто якби от існує noise, да, той самий Perlin, той самий Alligator, той самий і ще щось там, Voronoi. Це все математичні якби функції. Да. Тут те саме, просто методи, різні математичні методи дистрибуції наших паттернів. Ну, якщо загуглити, тобто Poison Disk, то ми отримаємо наступні приклади. Та бачимо. Що нам це дає? Нічого, в принципі, просто ми бачимо приклад того, як цей метод працює, тобто як він розташовує ось ці всі наші майбутні об'єкти. З 2D-гридом все зрозуміло, тобто в нас є X-параметр і параметр Y, та рядки і стовпчики, все зрозуміло. Розташування по сітці рівномірне. Ось наш Poison Disk. Якщо ми трошечки зменшимо зараз scale, в принципі, виглядає як не знаю, звичайний рандом з плюс-мінус рівномірною відстанню між цими паттернами. Наступний Uniform. Насправді вони дуже схожі між собою, чесно кажучи, тут вже вирішувати кожному самостійно, який краще під яку ситуацію, але загалом мені здається, що Poison Disk, він навіть більш схоже на те, щоб називатися юніформом, ніж сам юніформ, тому що, бачите, відстань між об'єктами більш-менш така рівномірна, ніж в самому юніформі, де вони вже пересікаються один між одним і так далі. Є можливість підключити кастом функцію, тобто потім з'являється у нас можливість position function, та заходимо сюди і можемо тут вже використовувати якісь математичні історії. Це нам не цікаво, ми настільки глибоко не будемо розбиратися в цьому. Залишаємось в 2D Grid поки що. Чи не, давайте Poison. Далі. Це йде по стандарту, як в Tile Sampler, зупинятись не буду. З цікавого Shape, тобто сам ось цей об'єкт, що він себе представляє. Або кубик, або сферка, або циліндр, або плейнік, диск. Image input — це наша кастомна вже якби йде історія, да? Тобто ми можемо сюди закинути, не знаю, свій якийсь об'єкт, тобто свою альфочку, наприклад, там star закину зараз, і ось вона з'являється тут. Ось тут. Grid Atlas, ось
про що я казав. До речі, мені не треба було його видаляти. Давайте знову створимо швиденько. Ось наші 4 об'єкти повернулись і підключаємо їх в Grid Height. І ми бачимо, що він розташовує їх якби рандомно. Тут єдине, що нам потрібно вирівняти ось цей Grid Atlas Size, тобто в залежності від того, що ви обираєте, у вас з'являються додаткові нижчі параметри. Ми обрали Grid Atlas, у нас з'явилось Grid Atlas Size. Тобто ось цей Grid Atlas Size має відповідати ось цим числам. Якщо я зараз змінюю ці числа, бачите, вони, ці об'єкти починають ламатись, тому що кількість об'єктів в атласі не відповідає кількості розміру цього атласу, який вказаний ось тут. Тому якщо тут стоїть 4 об'єкти, то і тут сумарно має бути 4. І тоді все буде працювати. Окей, тут є додаткові, знову ж таки, параметри. Це все треба експериментально клацати. Про це детально поговоримо вже в наступному відео, що за що відповідає. Зараз пройдемося по основних, знову ж таки, моментах. Якщо ми переключимо в SDF Function і в нас з'являється кнопочка Edit Function, ми можемо зайти всередину і ось тут якраз створювати наш SDF. До речі, стосовно SDF, всі функції для цієї штуки знаходяться ось тут. Вкладочка SDF Function, Primitives, Operators, Transform. Це, до речі, ось ці самі категорії, про які я читав на самому початку. Тобто примітиви, кубики, сферки, циліндри, пірамідки. Оператори – це те, що ми робимо з цими примітивами, тобто вирізаємо, об'єднуємо, симетруємо, я не знаю, розмножуємо і так далі. І Transforms – це вкладочка, в якій знаходяться всі модифікатори, які дозволяють нам змінювати або розмір, або положення, або фліпати, там, якось витягувати, ну, тобто такі додаткові функції. Давайте повернемось назад, катимось і зарізаємо звичайний кубик. Знову таки рухаємось нижче. Рухаємось нижче і бачимо перед собою вкладочку Height. Що воно в собі має? Теж багато різних кнопок, тобто Normalized Workflow. Це дає можливість нам юзати, якщо не помиляюсь, значення хаймапи від 0 до 1. Shape Scale Effect, знову таки треба читати опис, що воно саме робить. Shape Scale Adjusted, Change the Preserve its Proportions. Ну, тобто воно допомагає зберігати пропорції об'єкта в залежності від того, як ми міняємо. Точніше, не залежачи від того, міняємо ми скейл об'єкта чи не міняємо. Про це теж поговоримо в окремому відосі. High Scale Normal, це High Scale Random, точніше, це можливість задавати нам рандом по хаймапі. Multiplier теж дає можливість підсилити якби це значення, але для цього треба використовувати окрему карточку. І можемо, в принципі, одразу щось затестити. Візьмемо перлінку, підключимо в, якщо не помиляюсь, сюди. Ну і ось по перлінці вже, точніше отак, по перлінці вже змінюється наша хаймапа. Так, ще купа додаткових параметрів, можна підключити background, high offset і так далі. Рандом по high offset. Дуже багато різних цікавих функцій. Якщо перейдемо в вкладочку Size, тут теж стандартні речі, як і в Tile Sampler, тобто розмір наших паттернів, рандомізація, знову ж таки мультиплаєр за допомогою окремої мапи, тобто в залежності від того, які значення на карті існують, тобто там білий або чорний колір. І використовуючи ці значення, буде змінюватися розмір наших паттернів. Ось ми бачимо, тобто, якщо біле, то розміри залишаються там великими, якщо чорне, вони зменшуються сильніше. В принципі, ця сама історія схожа є в
TileSampler. Тому тут не зупиняємось. Scale Post Poison, ну тобто це додаткові параметри відносно саме моду, який ми обирали ось тут. Poison Disk або Uniform. Нижче Position. Все те саме. Все те саме. Єдине, що цікаве, на чому варто зупинити свою увагу, це Density Map Multiplier. Що це таке? Давайте подивимось. Це ось така історія. Давайте я зроблю більш зрозумілий приклад. Збільшу перлінку, збільшу тут контрастність. І ми бачимо, да, тобто є в нас сильно контрастні чорні моменти, є сильно контрастні білі. І якщо ми зараз цей параметр почнемо підкручувати ближче до одиниці, ми бачимо, як наші шейпи вони зміщуються в білі зони. І вони зміщуються не просто якби стягуються, да, варпляться або своблюряться, вони залишають свою форму початкову, що дуже-дуже круто. Це можна використовувати, не знаю, в нереальній кількості різноманітних сценаріїв. Під капотом, насправді, якщо ми спустимось ось сюди вниз, є Helpers вкладочка, в якій ми можемо включити ось цей 2D-бокс або 3D-бокс, так? Точніше B-бокс, тобто Bounding Box, навіть Pivot є. І ми розуміємо, що під капотом насправді ці всі шейпи, вони зберігаються як окремі ось такі об'єкти, в яких є, у кожного з них є свій Bounding Box, тобто він розуміє, що це окремий шейп, і його треба зміщувати повністю, та не просто розтягувати. Тому це реально сильна штука, яка допоможе створювати складні матеріали. Рухаємось далі. Offset along normal. Так як це в нас 3D-об'єкт, вони зміщуються, цей параметр допомагає нам зміщувати їх впродовж нормалі, що теж є круто. Знову рандомізація. Vector Map Displacement. Ну, це те саме, що в принципі в TileSampler. Можемо, не знаю, закинути тут якийсь приклад, спробувати. Normal. Підсилити Normal. Сюди. Спустимось назад. Vector Map Displacement. Ну і ось ми бачимо, як. Давайте це тільки повернемо назад. Ми бачимо, як за допомогою цієї карточки, знову ж таки, об'єкти розташовуються відповідно цієї карти. Тобто вона їх зміщує, використовуючи нормалі, свої кастомі. Теж цікавий елемент функціоналу. Рухаємось далі. Global Offset, це зрозуміло, тут нічого нового. Так, Rotation. Rotation. Все теж стандартно, якби повертаємо наші об'єкти. Єдине, що є ось цей повзунок 3D Rotation і 3D Rotation Random. Ну, якщо ми покрутимо просто 3D Rotation Random, ми одразу зрозуміємо, чим це круто. Ми крутимо в просторі, в 3D-просторі наш об'єкт, да? Або SDF-об'єкт, або там, не знаю, картинку, яку ми сюди закинемо. І це реально офігенно. Це реально офігенно. Можемо окремо по кожній осі крутити, можемо Pivot Position міняти. Хоча, до речі, оцей Pivot Position, дивно, що він знаходиться тут, а не в Position. Хоча, насправді, я розумію чому, тому що відносно цього Pivot Position кожен шейп зміщує свій півот, і потім, відповідно, як ви бачите, поворот робиться відповідно цього півоту. Насправді прикольно, але не знаю, в яких ситуаціях це можна заюзати. Знову Map Multiplier, тобто можемо підключити знову ж таки якусь карточку, де вона тут є, Shape Rotation, по ідеї. Ну і так, бачите, тобто іде зміщення по нашій карточці. Rotation Around Normal, тобто знову таки використовуючи нормаль, Around Normal Random, Slope Rotation,
Так, slope rotation, це в нас to match the slope of the background at their location. Ну тут, здається, якщо не помиляюсь, треба юзати background image. Ось тут вона, здається, знаходиться. Якщо ми це зробимо, ми зможемо ось таким чином це юзати. Знову, дуже специфічна штука, поки що не придумав, де це можна юзати. Вектор мапа. Я не підключив її. Знову зміщення по вектор мапі. Можна обрати конкретну вісь і так далі. Тобто дуже багато різних варіацій, як це можна все регулювати. Маскінг. Зрозуміло, нічого нового. UV Scale – це вже наступна тема з додатковими картами, які йдуть вкупі з Shape Splatter. Ми зможемо змінювати тексель на окремих елементах наших шейпів. Тобто, умовно, є квадратик, в нього є, зараз ми бачимо 3 сторони, і кожну з цих 3 сторін ми можемо зафарбувати окремим кольором, або покласти сюди окрему текстурку з допомогою додаткових нот. І ось там знадобиться нам ось цей UV Scale. Про Helper я вже сказав, тому одразу можемо переходити до ось цих додаткових мап. Вводимо Shape Splatter. Shape Splatter, знаходимо V2 і бачимо ось тут Shape Splatter Mapper Color. Оберемо Grayscale. Color нам поки що не потрібен. Shape Splatter to Mask. Так. Всього виходить 3 нових ноди. Grayscale замість Color юзаємо, тому зараз 2. І так, що ми тут маємо? Нода Shape Splatter V2 Mapper Grayscale робить наступне. Вона бере інфу з Shape Splatter. Ось у нас є Splatter UV, Splatter Data 1, 2, 3, 4, які зберігають в собі потрібну інфу для того, щоб прожектити картинки або кольори на окремі частини наших шейпів. Тобто це, грубо кажучи, така підкапотна історія. Звісно, Normal теж використовується, Hide Default це звичайно наша хаймапа. Normal ось так виглядає, UV у нас виглядає так. І тут додаткові ось такі текстурки незрозумілі, які знову ж таки зберігають в собі конкретні якісь значення, потрібні для відпрацювання на цій ноді. Що ми маємо всередині? Знову у нас є моди, можемо взяти UV-шки, можемо по трипланару, можемо знову кастомні функції виконувати. Давайте включимо трипланар Image Projection, тобто з яких сторін буде відбуватись проекція. Можемо одразу підключити сюди що-небудь. Візьмемо, не знаю, Star. Можна теж, як бачите, підключати Atlas, тобто і сюди підключити Atlas, і сюди можна підключити Atlas. Підключаємо нашу зірочку. Так, якщо я не помиляюсь, я все зробив вірно. Так, і ось ми бачимо, що зірочки розташувались на сторонах нашого кубіка по трипланару. По ідеї, якщо я увімкну тут UV, нічого не поміняється, тому що це звичайний квадратик, він має дуже просту форму. Рухаємось нижче. Тут знову ж таки можемо змінювати різні штуки. Цікаво, якщо ми змінимо тут UV. Поки що тут нічого не міняється. Напевно, треба буде це окремо десь включити. Але загалом UV-тайлінг ось тут. Ми можемо регулювати, зможемо зміщувати і так далі. Ось тут Pattern Input ми обираємо, тобто використовуємо дату з Shape Splatter. Можемо поставити Manual, і це нам дасть додаткові маніпуляції. Ми можемо використовувати, знову ж таки, атласи для того, щоб вибирати Image Index, тобто конкретний індекс цього атласу. Або зірочку, або квадратик, або кружечок. Знову, конкретні приклади поговоримо в наступному відосі про
окрему ShapeSplatter. Random, знову ж таки, це в залежності від того, скільки об'єктів в Grid Atlas, тобто якщо там дуже їх багато, можемо поставити рандом, вони рандомно будуть спавнитись. Але, як бачите, вже доволі цікаво, якби такого раніше в Substance не було, такого функціоналу, що є реальним проривом технологічним. Рухаємось далі. Що в нас ще є? Є нода ShapeSplatter to Mask. Можемо взяти знову ж таки input, ось цей output, точніше, splatter UV і засунути його ось сюди. Що робить нода? Вона бере просто наші об'єкти, які знаходяться тут, і робить з них масочку. Ми можемо цю масочку регулювати, тобто задавати рендж, від якого, ну тобто ці об'єкти, вони якби зберігаються за ID-шкою, да, кожного цього кубіка або там іншого об'єкта, який ви додали через Atlas, не через Atlas, є свій ID номер. І ось тут ми можемо цю якби ID-шку викликати, тобто почати там, не знаю, з 20-ї, закінчити 54-ї. І ось цей список якби вам видався. Можемо це здвигати, можемо обирати, тобто за Shape ID, можемо за Material ID. Material ID — це теж можливість всередині SDF задати кольори, наприклад, Material ID, да, різним сторонам або частинам SDF об'єкта. Та? І ось тут ми можемо потім використовувати цю Material ID-шку для того, щоб обирати конкретні сторони або частини наших шейпів. Ну, тут, коротше, можна створювати реально складні якісь такі конструкції і все це потім юзати так, як вам потрібно. В принципі, з SDF це все. Основні моменти розібрали. Я думаю, що зрозуміло, для чого це потрібно. Прикольна штука. Знову ж таки, можна поклацати ось цей дефолтний темплейт. Ось ця нода ShapeSplatter V2. Бачимо, як вона виглядає. Бачимо, що використовувався SDF Function тут. Заходимо сюди, бачимо, що тут у нас побудована якраз ось ця історія з болтиком. Да? Тобто, грубо кажучи, ось ця штука перенеслась сюди. І ось таким чином він їх розкидав. Можемо одразу покрутити тут Distance Density Map Multiplier. Бачимо, як болтики в нас зміщаються, що є дуже прикольним за допомогою цієї карточки. Так? Можемо покрутити, наприклад, Rotation. Да? І бачимо, як обертаються ці всі наші болтики. Можемо їх догори ногами поставити, так, щоб вони всі вверх дивилися. Тобто, ну, я думаю, що ви розумієте, як це все працює, наскільки це сильний інструмент. В принципі, на цьому з основними інструментами і нодами розібрались. І далі швиденький огляд SDF. Переходимо до розмови про SDF. Що це таке дуже коротко та і ненаучно. SDF — це воксельна модель, яка зберігає, по суті, в собі значення мінусові і плюсові, а також нуль. Плюсові значення — це відстань від поверхні назовні, тобто ми бачимо на цьому прикладі, є шарик у нас, і все, що йде від поверхні шарика, у нас йде в плюс. Все, що йде всередину шарика, в нас зі значенням мінус. І все, що знаходиться на поверхні шарика, в нас йде зі знаком 0. Тобто це просто 0, без знаку. Ось що з себе представляє дуже короткий SDF, тобто це воксель. Якщо хтось працював в 3D-коді, він знає, що це таке. Це не зовсім якби полігони, це такий собі об'єкт, схожий більше на скульптинг в ZBrush, тобто ось така якби каша, незрозуміла, безформена, але яку можна використовувати дуже гнучко, робити складні з нею маніпуляції і потім вже трансформувати це вже в реальну геометрію. Треба вам це робити в Substance Designer або ні, це вже вирішувати вам, але як додатковий інструмент в сукупності з ShapeSplatter дуже прикольна річ. З чого почнемо? Почнемо з того, що існує ось така нода, як 3D Viewer, яку я вже показував. Виглядає вона наступним чином. Це ось такий невеличкий інтерфейс з в'юпортом, в якому є
по суті, ну, якісь параметри, да, можемо подивитись. В принципі, вони стосуються рендеру, камери, там, це нам не так цікаво. Є хелпери теж додаткові, які, в принципі, можуть бути корисними, які показують нам ось цей bounding box, да, тобто розміри нашого шейпу, в якому він буде рендеритись, по суті. Тобто треба буде за цим слідкувати, щоб він не виходив за межі. Є ось така штука, як SDF ISO-Lanes, або ISO-Lines, не знаю, яка, по суті, говорить нам, точніше показує, як цей об'єкт утворюється. Ну, тут треба для початку щось засунути, щоб щось побачити. Далі, з основного, нам треба, по суті, зайти ось сюди, SDF Scene, і нажати кнопочку Edit Function. Ми переходимо в звичайний Substance Function Graph, в якому ми можемо використовувати всі звичайні функції, які там нам потрібні, математичні: додавання, віднімання, флоти, інтеджери, ділення, множення, не знаю, більше-менше, буляни і так далі. Коротше, дуже-дуже багато різних цікавих штук. Але з основного, що нам завезли, це ось ці 3 категорії, про які вже згадував. І почнемо з прикладу, наприклад, звичайного об'єкту візьмемо циліндр. Щоб відобразити щось ось в цьому в'юпорті, нам потрібно цю ноду якби назначити аутпутною, тобто виходящою або фінальною. Для цього нажимаємо праву кнопочку і робимо ось тут Set as Output Node. Нам одразу показується наш SDF, тобто ось цей циліндрик. Можемо повернутися назад в Substance Graph і побачити те саме ось в цьому вікні. І тепер можемо одразу показати ось ці ISO Lines, тобто ось такі лінії, які показують нам форму. Тобто, якщо форма була більш складною, якоюсь там, не знаю, вигнутою, ці лінії якби обволакували б цей об'єкт, тобто обходили його навколо. Ну, таким чином воно показує, як простір будує нам цей SDF. В принципі, може бути і десь корисним в якихось ситуаціях. Ще не вдавався в такі дрібні подробиці. Що цікавого в цих нодах? Вони не мають параметрів в собі, тобто є входящі ось ці інпути і є виходящі, тобто аутпути. Всі параметри, які ми хочемо порегулювати, тобто висоту, ширину, радіус, зміщення і так далі, треба робити за допомогою інпутів. Це, знову ж таки, зроблено для того, щоб мати максимальну гнучкість, максимальну якби генеративність, процедурність, назвемо це так. Можемо одразу витягнути цю ниточку і подивитися, що ми можемо підключити. Ну, 100% можемо підключити сюди зелений колір, тобто це float, і одразу регулювати, наприклад, висоту об'єкта. Можемо зміщувати нижче з зажатим шифтом і змінювати радіус. Можемо змінювати roundness, тобто ось ці додавати бевели. І ось тут вже йдуть сині ноди, тому тут нам треба вже float 3. Він підходить по кольору. Наприклад, pivot position, зміщує позицію, center position. Ну, тобто тут саме ми зміщуємо не об'єкт, а його якби півот локальний. Center position має, як я розумію, центр мас, тобто в незалежності від півоту він зміщує сам центр маси цього циліндру. До речі, ці інпути, вони відрізняються в кожного об'єкта, вони свої. Як бачите, тут не вистачає деяких параметрів. Є унікальні відносно кожного об'єкта, але я думаю, що ці об'єкти взагалі будуть ще додаватись нові з наступними оновленнями, скоріш за все. Ось такі цікаві штуки. Є оператори, про які я вже казав, можемо зараз швиденько якийсь приклад зробити, не знаю, візьму ще сферу, додам сюди. Output. Зміщу її трошки, напевно, в сторону. Не знаю, ось так. Заходимо в оператор і, стандартне, що нам треба? Нам треба зробити subtract, тобто вичитання. Беремо це, робимо set as output node і ми бачимо результат. Тобто ми зробили boolean. Звичайний, класичний, наш улюблений
boolean. Робимо smoothness, тобто витягуємо ниточку на smoothness, підключаємо сюди знову ж таки float і можемо змінювати плавність цього переходу, що теж, на мою думку, дуже прикольно. Тобто реально можна робити складні штуки. Тобто ось таких нод ви можете генерувати скільки завгодно і моделити, ну, наскільки вистачає функціоналу Substance, по суті. Далі, що в нас ще є? Вкладочка Transform, тобто ми зможемо тут зміщувати наші об'єкти. Да? Наприклад, я хочу регулювати зміщення нашої сфери за допомогою ноди Offset, тобто не тут зміщувати, а вже після. Для цього мені треба буде підключити цю ноду ось сюди. І це зелене вже підключити сюди, і тут вже регулювати. Тобто просто змінився трошки пайплайн, по суті. Те саме, єдине, що ми змінюємо зміщення вже після створення ноди, а не всередині неї. Да. Тобто тут вже просто кому як зручно, в залежності від побудови workflow. Щось цікавого. Є offset, просто є offset P. Існує така штука, як space, да, в якому, тобто простір, в якому крутиться або знаходиться ось цей наш об'єкт. Да. І ми можемо або змінювати сам об'єкт локально, або зміщувати сам простір. Наскільки я зрозумів, що ось ці всі маніпуляції з SDF-ами, тобто їх скручування, там бендінг, або твістінг, або там ще щось, вони робляться не з самим об'єктом, а з простором. Тобто ми зміщуємо простор, ми згибаємо простор. І це важливо доволі таки, тому що цим теж можна робити, з допомогою цього можна теж робити дуже такі складні маніпуляції. І для цього, в принципі, існує ось цей параметр P, тобто є offset, а є P. Тобто P відповідає за ось цей space, ось цей простір, який ми теж можемо окремо регулювати. Я думаю, що про це поговоримо теж в окремому відосі стосовно SDF, тому що тут треба багато експериментів, багато прикладів для того, щоб це краще зрозуміти. Можу показати вам ось такий сайт, тобто це стаття від самих Adobe, де вони більш детально розказують про цей SDF з прикладами, та що вони саме мали на увазі, під якими конкретними нодами, тобто для чого ось цей P, до речі, він потрібен, і так далі. Насправді це доволі таки заплутано, якщо на перший погляд на це все подивитися, але якщо вже розбиратися конкретно на прикладах, робити самостійно якісь експерименти, це стає більш-менш зрозумілим. Теж затрагується тема ShapeSplatter, тобто я цю статтю залишу в описі до відоса, можете у вільний час почитати. Але загалом так, ось основні моменти. Єдине, про що я забув сказати, це про те, що ми можемо потім перенести ось цей результат, який ми маємо тут в ShapeSplatter. Для цього нам потрібно скопіювати ось ці ноди і вставити їх ось сюди. Тобто створюємо в ShapeSplatter, переходимо точніше в ShapeType 3D, точніше SDF Function, заходимо в Edit Function і сюди вставляємо наш об'єкт. І не забуваємо поставити Set as Output Node. І тепер, як бачите, ми використовуємо цей об'єкт у вигляді паттерну та у вигляді шейпу. Можемо знову ж таки робити з ним різноманітні маніпуляції і маємо ось такий прикольний результат. Таке зробити раніше в Substance було, наскільки я пам'ятаю, неможливим, або можливим через якісь костелі, або додаткові маніпуляції з альфами, які треба було заздалегідь зробити, відрендерити і так далі. Ось такі штуки. Дуже прикольний апдейт, мені сподобалось, було цікаво потикати всі ці параметри. Сподіваюсь, що буде можливість записати окремі відоси по цих двох речах, по ShapeSplatter і по SDF, більш детальні, з конкретними прикладами, що можна робити, що не можна робити. На цьому все. Поговорили про SDF, поговорили про ShapeSplatter, про основні нововведення від Adobe. Дякую, що додивились відос до кінця. Ставте лайк,
підписуйтесь на канал і побачимось в наступних відео.